Вітаю вас в ефірі інформаційний підсумок середи, 19 вересня. На початку коротко про головні події дня. Яких змін буде зазнавати і надалі український бізнес? 15-ту загальноосвітню школу Тернополя реорганізують у медичний ліцей. Заборонили рекламувати цигарки. Порушення вимог означає адміністративну відповідальність. А тепер детально про ці та інші події. Парламентські вибори в жовтні 2012 року мають відбутися з дотриманням усіх демократичних процедур, бути вільними, чесними і прозорими. На цьому президент України Віктор Янукович наголосив під час засідання Ради регіонів. Глава держави звернув особливу увагу на необхідність забезпечення рівних умов для всіх політичних партій. Віктор Янукович нагадав, що Україна завчасно прийняла якісний закон про вибори народних депутатів, за який проголосувала конституційна більшість парламенту. Парламентські вибори 2012 року мають суттєво підвищити довіру громадян як до парламенту, так і до влади в цілому, саме за рахунок проведення відкритого і демократичного виборчого процесу, наголосив президент. Влада докладатиме всіх зусиль, аби забезпечити дітям, які проживають у сільській місцевості, якісну освіту. Про це президент України Віктор Янукович сказав під час відкриття нової школи у селі Троїцьке Одеської області. Глава держави вкотре наголосив, що розвиток сфери освіти залишається одним із пріоритетів державної політики. Поспілкувавшись з одеською малечею, Віктор Янукович зустрівся із ветеранами краю та вручив ключі від автомобілів інвалідам Великої Вітчизняної. Більше про візит президента на Одещину далі у репортажі. Відразу ж по прибуттю літака глава держави ознайомився з ходом реконструкції міжнародного аеропорту Одеса. За обсягом пасажирських перевезень він посідає третє місце в Україні. Як повідомив главі держави директор Олексій Кочанов, перша черга реконструйованого аеропорту буде здана в експлуатацію у 2014 році. Віктор Янукович також ознайомився з генеральним планом реконструкції аеродрому. Після цього глава держави відбув до приміського Біляївського району, де за його участю в селі Троїцьке урочисто відкрили суперсучасну загальноосвітню школу. Заклад з'явився на карті учбових закладів завдяки програмі губернатора Одещини Едуарда Матвійчука «Народний бюджет». Ми повинні поступити справедливо по відношенню до дітей, які ростуть в сільській місцевості, створити для них всі умови, щоб вони мали можливість отримати якісне образування. Далі президент побував на відкритті дошкільного закладу в обласному центрі. Це перша установа в рамках програми «Місто щасливого дитинства». Вона розрахована до 2022 року, передбачає будівництво і відновлення дитячих садочків. Цього року в експлуатацію мають бути введені ще 4 таких заклади. Кількість дитячих садочків по всій країні і надалі буде зростати, пообіцяв Віктор Янукович. Тут вони і грамоті навчаться, і соціалізуються для подальшого життя у суспільстві. До дитячого садочка ходити корисно, говорить Віктор Янукович, вже не як президент, а як люблячий дідусь двох онуків, які теж відвідують садочки. Ми будемо йти по путі створення необхідного кількості дошкільних дитячих учреждень. Ми будемо їх будувати, реконструювати, будемо обладнувати необхідним обладнанням і учебним, і, звісно, медицинським. У рамках робочої поїздки до Одеської області президент вручив ключі від автомобілів інвалідам Великої Вітчизняної війни, інвалідам-чорнобильцям та афганцям. Соціальна політика, підкреслив президент, передбачає особливу увагу до забезпечення гідних умов життя людей з особливими потребами. Це наш долг, наш синовий долг, і ми зробимо все, щоб і цю проблему вирішити, і з року в рік улучшати умови життя наших ветеранів. Збереження стабільності в державі сьогодні є однією з найважливіших тем для України. На цьому Віктор Янукович наголосив під час наради з адміністративно-господарським активом області. Головні критерії стабільності, на думку президента, це розвиток внутрішнього ринку та створення сприятливих умов для роботи аграріїв. Тож і підприємцям, і сільгоспвиробникам глава держави пообіцяв всебічну підтримку з боку держави. Уряд стурбований ситуацією в електрометалургійній галузі. Наразі в країні не виробляється конкурентно спроможна продукція. Крім того, прем'єр-міністр України Микола Азаров погрожує бізнесу поверненням підприємств у державну власність.
Електрометалургійна галузь потребує змін. Урядові експерти зробили висновок – українська продукція не складає конкуренції за кордоном. Виявляється, підприємства використовують застарілі технології. Правительство, скажу прямо, обеспокоєно ситуацією, зв'язаною з цією отраслю. Ну, прежде всего, потому что в этой отрасли работают тысячи наших людей. А продукция этих предприятий является основой современной металлургического производства. Специальных сталей для атомной, космической, химической промышленности, то есть приоритетных отраслей украинской экономики. Підприємства, що не виконують інвестиційні зобов'язання, мають бути повернені в держвласність. За словами очільника уряду, зараз не час для домовленостей. Можливість розгляду такого питання є абсолютно нормальною цивілізованою практикою. Ми повинні розглянути роботу не тільки цих двох підприємств, о яких говориться в підготовлених матеріалах. Ми повинні розглянути роботу всіх підприємств електрометалургічної отраслі. І по кожному підприємству, я подчеркиваю, по каждому предприятию найти решение. Мы настроены очень требовательно подойти к собственникам предприятия. И если анализ покажет, что инвестиционные обязательства не выполняются и не собираются выполняться, то может стать вопрос о том, чтобы эти предприятия возвратить государству. А відповідальні відомства прем'єр зобов'язав проявити принциповість не тільки в електрометалургійній галузі, але й в інших щодо того, як виконуються інвестиційні та соціальні зобов'язання. Спрощення процедури відкриття бізнесу, скорочення кількості податків, зменшення кількості дозвільних документів – все це та багато іншого очікує на підприємців. На сьогодні вже існує можливість електронної реєстрації підприємств. Яких саме змін буде зазнавати і надалі український бізнес, дізнавалися наші журналісти. Кількість перевірок підприємств потрібно скоротити майже втричі для значного покращення умов ведення бізнесу, зазначає міністр соціальної політики України Сергій Тігіпко. Каже, збудувавши міцну лінію оборони, існує можливість зменшити вплив світової кризи та вийти з неї конкурентно спроможними. Головне завдання будь-що – створити умови для інвесторів, як зовнішніх, так і внутрішніх. В першу чергу нам потрібні ті виробництва, які будуть заміщати імпорт, нам потрібні ті виробництва, які будуть додавати нашого експорту, нам потрібно включити зелене світло для нашого бізнесу і постелити, якщо хочете, йому червону доріжку. Дерегуляція залишається потрібною частиною оборони економіки, вважає Сергій Тігіпко. Останнім часом державі вдалося скоротити процедури відкриття підприємств. Крім того, експерти зазначають, що нині бізнесменам набагато легше оформити дозвіл на будівництво. Не менш важливим фактором для покращення умов ведення бізнесу є зменшення кількості державних перевірок. На сьогодні можу вам відповідально зазначити, що в країні ніхто не знає точно, скільки у нас органів нагляду і контролю. Обов'язковою умовою нагляду контролю є наявність критеріїв ризику. Якщо перевіряючий приходить і не може показати критерії ризику, які він випрацював, він не має права здійснювати перевірку. На думку експертів, попри всі спрощення, до законодавства потрібно включити пункти, що стосуються відповідальності чиновників. Адже через корупцію та бюрократію чимало підприємців тривалий час не можуть розпочати власний бізнес. Будуть вноситися поправки стосовно дерегуляції бізнесу, які повинні мати конкретні пункти чіткої відповідальності чиновників за порушення статей цього закону, які будуть стосуватися і фінансової сторони, і знаходження чиновника на цій посаді. Головною ж проблемою залишається втілення в життя написаних на папері ініціатив. Без них українські підприємці поки що повноцінно працювати не зможуть. І до новин краю. 15-ту загальноосвітню школу Тернополя реорганізують у медичний ліцей. Запланували зробити це до 2013 року. Наразі працюють над модернізацією кабінетів. Як зміняться навчальні програми – дивіться далі. Лілія Буховець закінчує 11 клас Тернопільської загальноосвітньої школи номер 15. Мріє навчатися у медичному університеті, тому до реорганізації школи ставиться позитивно. У нашому місті немає ще такого аналогу, як медичного ліцею, і я була рада. В майбутньому таким би хотіла бути? Медиком.
Створення спеціалізованих загальноосвітніх навчальних закладів – один із напрямків освітньої реформи. У Тернополі вже є економічний ліцей, школи з поглибленим вивченням іноземних мов. Реорганізація повинна поліпшити матеріально-технічну базу шкіл та якість навчання. В місті Тернополі реорганізовані школи номер 6 і номер 13, школу-ліцей. Пройшла реорганізація в минулому навчальному році школи номер 12, школу-колегіум патріарха Йосипа Сліпого. І з цього навчального року наша 9-та школа працює як школа-економічний ліцей. І на часі, на наступний навчальний рік ми спланували провести реорганізацію школи загальноосвітньої номер 15 в школу-медичний ліцей. 15-й школі Тернополя виповнилося 40 років. Реорганізація означає новий щабель розвитку, каже директор школи Тетяна Солдес. Значна кількість випускників нашого закладу сьогодні працює в медичному університеті, імені Івана Горбачевського. Ми сподіваємося, що їхня допомога і в проведенні практичних занять, і в проведенні якихось семінарів, і в проведенні якихось факультативів для школи буде даниною, ну, скажімо, якоїсь подяки школі за те, що в свій час школа дала їм можливість навчитися, вивчитися, бути лікарями, викладачами. Ну і крім того, я сподіваюся, що така тісна співпраця закладу і вищого навчального закладу буде сприяти і в такій профільній підготовці учнів школи, можливо, допоможе дітям швидше обрати свою життєву дорогу. Кількість годин з предметів природничо-математичного напряму збільшать, проте інші науки від цього не постраждають, запевняє директор школи. Далі реформуватимуть наступні загальноосвітні навчальні заклади обласного центру. Початок навчального року – відтак перші турботи як для учнів, так і для батьків. Як і чим сьогодні харчуються діти у школах, досліджувала Олена Герасименко. Вермішель, котлета, помідор – меню на сьогодні. Це безкоштовні сніданки для школярів початкової школи. Їх вартість – 4 гривні для кожного. Кухарі намагаються якомога більше урізноманітнювати щоденний раціон учнів. Серед найпопулярніших страв, кажуть у їдальні, відбивна з курячого м'яса, товченики та овочеві салати. Тут дуже смачно готують і дуже хороші страви подають. Мені подобається бути у школі. Я кожен день і тут їм. Мені подобається тут усе їсти. Тут усе дуже смачне. Я люблю їсти картоплю. Люблю їсти ще кашу. Люблю бутерброди. У нас організоване обов'язкове харчування, гаряче харчування. Крім того, організований і працює буфет, де діти можуть придбати кондитерські вироби, різноманітні напитки, включаючи як негазовану воду, так і соки. Крім того, організоване і безкоштовне харчування для дітей пільгових категорій. Безкоштовно харчуються діти, які мають захворювання на цукровий діабет, а також діти з пільгових категорій населення, зокрема, малозабезпечені, діти чорнобильці і діти-сироти, позбавлені батьківського піклування. Навчання – це не лише фізичне, а й розумове навантаження. Тому харчування має бути збалансованим. Адже здоров'я дитини на 15% залежить від організації медичної служби, на 25% впливають гени і 60% – це якість харчування. Дуже добре, що в школі працює двохтижневе змінне меню, яке є надзвичайно різноманітним. Ми намагаємося ввести до меню і м'ясні вироби, рибні страви вводять, і обов'язково молочні страви, каші різноманітні. Ну, але вони не завжди подобаються, звичайно, діткам. Тому ми намагаємося переконати дітей, що вони повинні вживати у своєму раціоні саме ці страви. У школі я дуже люблю їсти гречку, блінчики з сиром. А перші страви? Це супи. Суп найбільше я люблю. Гороховий, червоний. Це моя любима їжа. Вареники, піца і борщ. Важливим елементом у шкільному харчуванні є гігієна рук, яку активно пропагують у школах. А також розпорядок. Дітям рекомендують їсти 4 рази на день в один і той же час. Звісно, не обходиться без перекусок. Серед улюблених – не лише ті, які ми бачимо у буфеті. Зазвичай у магазинах чи кіосках, що неподалік від школи, діти на перерві можуть купити і чіпси, і сухарики, і солодкі газовані напої. Вони дуже люблять їсти оцю всю хімію, але я займаюся спортом, плаванням. Я ніколи не
купляю, я не їм сухарики з чіпсами, я їм здорову їжу, не купляю сухарики. В нашій школі такого немає, і я за це радий. І я всім кажу, не купляйте сухарики, бо це хімія. Заборонили рекламувати цигарки. Відповідний закон вступив у дію з другої половини вересня. Порушення вимог означає адміністративну відповідальність. Як ставляться до нововведень тернополяни, з'ясовували наші журналісти. Закон передбачає заборону будь-якої реклами та стимулювання тютюнових виробів. Зовнішні рекламні засоби, білборди, плакати, вивіски, які пропагують куріння, повинні демонтувати. Про це знають не всі підприємці. Тому під час демонтажу фахівці управління стратегічного розвитку Тернопільської міської ради стикаються з конфліктами. Протягом цього року Тернопільською міською радою було розроблено кілька документів, які регламентують ринок зовнішньої реклами у місті. По-перше, була розроблена і 15 лютого цього року рішенням виконкому затверджена концепція розвитку реклами у місті Тернополі. Що собою передбачає цей документ? Згідно цього документу, місто розподілено на три зони, і якраз цих три зон – це центральна частина міста, грубо кажучи, середня частина міста і окраїни або об'їзна, згідно якої цієї концепції чітко вирішено, що, наприклад, у центральній частині міста сьогодні ми не видаємо дозволи на встановлення конструкції або рекламних площин старого взірця, тобто класичні білборди або сітілайти. Більшість тернополян до заборони реклами тютюнопаління ставиться позитивно. А от щодо заборони куріння у громадських місцях є різні думки. Щоб людині було передбачено, що їй треба курити, то, мабуть, був би комен. А як ви того ставитесь, що заборонять куріння у громадських місцях? Позитивно так. Я сам курю, але хотів би, щоб в громадських місцях курили менше. Але не забували, що там було б місце відведене для курців. А заборона реклами тютюнових виробів? Не потрібно їх рекламувати. Ті, хто курять, і так без реклами знаходять це все, де їм потрібно. Закон про заборону тютюнопаління у громадських місцях президент України підписав. Діятимуть нововведення, коли облаштують спеціальні місця для куріння. Відмовитися від абортів і контрацептивів, стерилізації та штучного запліднення. Тернопільську молодь закликає доктор медицини з Хорватії Антун Лісець. Уже більше 20 років він їздить пострадянськими країнами, читає лекції проти дітовбивства. У Тернополі вдруге. Антон Лісець працював хірургом. У 1991 році покинув лікарську практику, бо зрозумів, важливіше донести людям правду про дітовбивство. Для того, щоб зберегти життя дитини, потрібно відмовитися не лише від абортів, а й від контрацептивів. Нам треба і задуматися о цих нових поколіннях молодих, як їм допомогти бути краще своїх собственних родителів. Но зараз конфлікт, видите. З одної сторони голос церкви, з другої сторони появилось новое язычество. Представители разных зарубежных организаций, которые борются против рождения детей, которые не смотрят на ребенка, как должны мы себе смотреть, как на дар Божий, как на богатство, а хотіли борятися проти наших дітей, як проти комарів. Вбивство не може вирішити проблему, вважає Антон Лісець. Тому його дивує реклама контрацептивів на українському телебаченні. Колишній лікар каже, при використанні більшості контрацептивів процес зачаття відбувається. Але вже в перші години або дні переривається. З погляду християнства – це вбивство. Неефективними контрацептиви гість з Хорватії вважає і у боротьбі з венеричними хворобами. Ваш народ обманює, що существує некоторі пластмасові, резинові средства, презерватив, які вирішують, як будто всіх проблем. Це взагалі неправда. Нет страны в мире, где реклама презерватива остановили процент зараженных СПИДом или любыми венерологическими заболеваниями, или меньше. Нет, такой страны нет. Чем больше рекламировали, больше болезней, меньше браков, больше разводов. Вирішити усі ці проблеми можна, живучи за християнськими законами, вважає доктор медицини Антон Лісець. Сьогодні кожному варто задуматися, чи виконує він заповіді Божі. Адже це основа хорошої сім'ї.
Наймолодшому і найменшому селу Тернопільського району виповнилося 200 років. Це Костянтинівка. 1810 року граф Адам Стажинський оголосив про заснування нового поселення. Деталі у наступному відеоматеріалі. 200 років тому сюди вигідно було їхати. Новосельців тимчасово звільнили від плати за житло і землю. Натомість мали прижитися на визначеному місці і відробити 81 день панщини на рік. Перші збудовані домівки обживали до 1820 року. Нині сучасне покоління пам'ятає найперших жителів Костянтинівки, цікавиться деталями їх доль. Шанують людей з минулого молитвою, добрим словом і піснею. Всяка, так мовити, об'єктивна подія відбувається, пов'язана з історією краю, на якому ми живемо, на якому ми працюємо і сподіваємось на майбутнє. Наше село виникло дещо пізніше від інших сіл навколишніх. Костянтинівка – наймолодше село, але за 200 років його встигли прославити відомі постаті. Тимотей Балабан – науковець у США, режисер Євген Ваврик, історик-архівіст Михайло Глинський, член ОУН УПА Мар'ян Штика. Сучасні жителі про своє село іноді висловлюються по-своєму лагідно. Костянтинівку називають Костусею. У зв'язку із проходженням сильного атмосферного фронту з північного заходу та надходження холодного арктичного повітря на Тернопільщині впродовж 20-22 вересня очікується різка зміна погодних умов. 20 вересня вранці та вдень місцями сильні дощі, пориви північно-західного вітру 15-20 метрів на секунду. 21-22 вересня – зниження нічної температури повітря до плюс 6. 22 вересня при проясненнях місцями на поверхні ґрунту та в повітрі – заморозки до мінус 2 градусів. Денна температура становитиме 10-17 градусів тепла, повідомляє Тернопільський гідрометеоцентр. На цьому я з вами прощаюся і за будь-якої погоди бажаю миру у серці і затишку в оселях. Бувайте здорові!